Добрий вечір. Про найцікавіше зі спорту далі на ICTV. Микола Матвієнко – найкорисніший гравець у складі збірної України в матчі Ліги націй УЄФА проти Іспанії. Гравець Шахтаря за 90 хвилин здобув 2 відбори, 4 перехоплення і 3 підбори. У трійку найкорисніших в Україні також війшли Малиновський і Сидорчук. Сьогодні продовжаться матчі в Лізі націй УЄФА. Загалом зіграють 8 поєдинків. У Лізі Бі закріпитися на горі першої групи може Австрія. На перші очки розраховує Норвегія у матчі проти Північної Ірландії. Також у випадку перемоги над Шотландією у відрив тече Чехія. У Лізі А сьогодні 2 гри. Боснія та Герцеговина приймає Польщу, Нідерланди – Італію. Італійці-фаворити – 40% вірогідності їхньої перемоги проти 31-го в нідерландців. Нічия найменш ймовірна – 29%. Перемога сьогодні вкрай потрібна команді Манчині. У першому матчі італійці несподівано втратили очки з боснійцями 1-1. Спонсор показу – парі матч.ua. Грають вони, перемагаєш ти. Олімпіада в Токіо наступного року відбудеться за будь-яких умов. Віце-президент Міжнародного олімпійського комітету Джон Коутс переконує, що коронавірус більше не вплине на плани організаторів. Це все на цю мить. Наступний спорт дивіться вже завтра зранку. І приємного вечора. Вривайся в зарубу.